Вітаю всіх, це Мурований Лів. На початку, в преамбулі скажу, ми 2 місяці намагалися запросити в програму когось із військових. Звичайно, що ми насідали на ТЦК для того, щоб поговорити про мобілізацію, про закон, про те, які там нові аспекти з'явилися з точки зору, в тому числі людей, які задають багато питань з приводу своєї майбутньої служби. Так і не вийшло досі з ТЦК. Уже закінчилися всі строки поновлення даних, тому всі ті питання, які ми хотіли задати, вже не актуальні. Але я дуже вдячний, що сьогодні врешті у нас є військовий. І не просто військовий, а рекрутер 25-ї повітряної десантної бригади Петро Ткаченко. Дуже вам вдячний за те, що ви знайшли час і змогу з нами поговорити, в тому числі виконати свою частину роботи, ну і повідповідати на мої запитання. Ми з Петром домовилися, що крім того, що йому треба майбутнім рекрутам донести якусь дуже цікаву і корисну інформацію, залучити їх до 25-ї бригади, я ще позадаю питання стосовно служби взагалі, стосовно особисто Петра і так далі. Тому думаю, що буде цікаво. Я, до речі, прошу і домовляюся зараз з Петром, що якщо у вас після перегляду цієї програми виникнуть питання, ви їх можете прямо в коментарях задати, я попрошу Петра прямо там повідповідати на ваші питання. Ми сьогодні даємо його телефон, даємо всі координати 25-ї окремої повітряно-десантної бригади, в яку, власне, зараз запрошуються, залучаються нові військовослужбовці. Петро, ви сказали, що почнете спочатку зі свого досвіду, так? Щоб розкачатися. До речі, Петро – педагог. І він, скільки ви, 15 років викладав? 20 років, 15 років, ну тут в місцевій школі, а до цього ще викладав в районі. В районі, а останнім часом перед війною ви викладали в... Вікторія П. Вікторія, да. П, от будь ласка. Да, школа, викладав математику, ну десь, да, 15 років, коли почалася війна, зразу прийшов військкомат, тут була дуже велика кількість людей. Я ну там, по-перше, чергу потрібно було вистояти із бажаючих. По-друге, коли узнали, що в мене немає ні бойового досвіду, нічого, сказали, ми вам перезвонимо. І все, йди додому. Пішов додому, теж так раз, два, потім знову ж так само прийшов. Ви мені не перезвонили, перезвоніть. Ми вам перезвонимо, добре, ще є. А потім вже вирішив закінчити справи в школі, ну, добити навчальний рік, а вже потім іти. І я якраз здав всі журнали, здав всі оцінки, виставив, ну, щоб там уже, як скажемо, етап життя завершити і почати новий. Потім пішов і теж так, що попали якраз гарно в ці, що буквально на слідуючий тиждень вони сказали прийти медкомісію. Я дуже їм сказав, зараз я з'їздив в магазин, зайшов в білому ВЛК, що буквально за півгодини пройшов все і зразу направили в навчальний центр. Ще раз, ви до цього не служили строкову службу, абсолютно, правильно, і просто так пішли добровольцем, так, не маючи ні досвіду, нічого, крім бажання. Взагалі так не було ніякого ні досвіду військового, ну якось так, що максимум це ще в школі, колись ще, коли був учнем, нас колись вивозили там пару разів. Постріляти, да. Все, оце весь військовий досвід. А скажіть, і ви одразу потрапили в 25-ту бригаду? Ні, там дуже цікава історія. Нас зібрали, ну, скажімо так, в Кропивницькому і відвезли в Житомир. Там був відбір, там були, ну, фізично віжимання, біг, психологічні тести. Житомир – це ж столиця десантників нашої так, країни. Так, так, да. Але ж теж так само. Приїхала ще якась область, нас мало було, сказали нам їхати додому. І тут іде оголошення по телебаченню, що Британію набирають війська. І в мене син каже: папа, ти в Британії? Я кажу, де Британія, де я? Ну, це. І він мені це почав в англійську вчити. Я пам'ятаю, поставив дошку, там минулий час, теперішній час. А я вчив раніше французьку. Так, синку, та йде там, коли через 3 дні дзвонок, бігом сідаємо, знову ті самі тести пройшли. До речі, ну, дуже багато і це відсіялись, навіть так на елементарних речах. Ну, скажімо, ти... І потім відправляє нас зразу, не зразу, ми ще, може, тиждень-два були в навчальному центрі, трошки нас порозповідали, підготували морально-психологічно і відправили в Британію.
То у вас є можливість порівняти наш учбовий центр український так, і британський. Так. І що скажете, чим відрізняється? Ой, це дуже цікаві порівняння. Ну, скажімо, в Британії чим було цікаво? В них, я як вчитель, я бачив, в них методично, грамотно все зроблено. Спочатку, ну, скажімо так, на полігон. Навіть елементарно. Ми сидимо в казармі, так, потім час, йдемо, поїли, отримали зброю, під'їжджають комфортабельні автобуси з кондиціонерами, під'їжджають вантажні автомобілі, ми знімаємо свої рюкзаки, знімаємо свої ці, всі речі в автомобілі, самі сідаємо в ці автобуси, нас вивозять, ну, скажімо, на полігон. На полігоні в них ангар. В тому ангарі теж ж теорія. Великий планшет, комп'ютер, вони все розповідають, теорію, там все-все-все. Потім виходимо на полігон. Їхні солдати показують, як це все треба виконувати. Ми сидимо, спілкуємося з нашим інструктором, він розповідає, де плюси, де мінуси. Але лише потім ми вже починаємо йти. Але до виїзду на полігон на ще тиждень, ну скажімо так, зброю чистить, зборка розбудова. Ну, тобто ще навчали теорії. Так, почекайте, почекайте. Значить, у них методично все правильно з вашої педагогічної точки зору. А у нас, значить, що? Якось не так. Ні, справа в тому, що дуже цікаво. Я так зрозумів, що я прийшов курс молодого бійця, як вони пророблюють в Англії, і курс молодого бійця, як в нас робиться, як саме наш, ну скажімо, десант. Але час обмежений. І вони ці всі рамки, те, що вони нам за, ну там навіть не місяць, 24 чи 21 день, і вони це за 3 чи за півроку, ну, вжали в оці сроки. А, вони прискорений курс. Так, дуже прискорено. І відповідно, тобто у нас там не було ні вихідних, нічого. Це і аналогічно в нас теж ж. Ну, навантаження, я дуже був радий. Спочатку, так, дуже тяжко все, але коли я перший раз поїхав на виїзд, я зрозумів, для чого мені ці навантаження потрібні. Тобто я перший, ну, скажімо так, я б зараз, на даний час, да, ну, скажімо, як на той час, коли я був вчителем, я б не вибігав в те, що я вибігав на нулі. Тобто це саме навантаження, воно дало дуже великий вплив. Але, знову ж таки, наші рюкзак, автомат, я ще був гранатометом, у мене ще гранатомет був в нагрузку. Крім автомата, ще гранатомет. Так, да, так, да, так. Да. І зранку до 12-ї години ми проходимо марш-бросок, потім там, де навчання проходить в полі, нам розповідає, що нам робити. Ми все побігали, там постріляли, там тактика і так далі, і так далі. Медицина, все. Практично воно, сенс той же самий. Так? Потім ми після 12-ї вертаємось назад і з 12-ї, там чи з 2-х, здається, йдемо, ці, кожен день у нас були стрільби. Тобто кожен день я свого гранатомета вистріляв лише на полігоні, мабуть, 40 чи 60 разів. Тобто, що я взагалі не знав, як той гранатомет працює і все інше. То, вибачте, на кінець цього всього навчання я вже був практично професіонал. Я вже знав, як, куди, що. Ну, по-перше, а по-друге, і страху вже такого не було до зброї. Тобто, ми впевнено були. І, скажімо так, в Житомирі хлопці засікали, ми по 25 кілометрів. Це на день в повній амуніції? В повній амуніції 25 кілометрів проходили. То витривалість серйозно піднялася? Я ж, да, я скажу, я дуже сам навіть був, ну, задоволений собою, що я зміг і пройшов. Тому що це дуже справді, дуже тяжке навантаження. І воно, да, випадали люди. Але краще вони випадуть там, чим вони випадуть, коли вже реально в бою. Да. Тому що я ж кажу, я перший вихід, рюкзак, гранатомет, заряди, патрони, вискочив, дивлюся, я ще можу. Петро Валерійович, скажіть, дуже багато людей, основна причина, ну от я там спілкувався з багатьма людьми за весь цей час, люди переживають, що вони потраплять до війська без підготовки. Скажіть, будь ласка, яка мінімальна, от гарантована прямо, яка буде підготовка, скільки вона триває, що до неї входить, щоб ми заспокоїли людей, що вони не потраплять просто так от, ну, бо легенди ж ви знаєте, телеграм-канали, Фейсбук і Інстаграм, все про це, от, ну, яка не робить там ніяких плюсів в вашій роботі. Справа в тому, що, знову ж таки, мене направили так, як я місцевий, мене направили займатися рекрутингом саме в нашу бригаду. Хочу зразу сказати, рекрутинг – це не ТЦК. Ми не, ну, скажімо так, не підписуємо зразу, не набираємо солдат. Тобто людина, ми працюємо як інформаційно. Людина приходить, я надаю інформацію.
Так? А потім людина вже сама вибирає, що вона буде робити з цією інформацією. Вона, значить, на даний час, ми, ну, в чому заключається моя робота? До мене приходить людина. У мене є список посад, так? І які ми можемо запропонувати цій людині. Відповідно, да, вік людини враховується, враховується стаж, ну, військовий стаж. Якщо людина навіть, якщо людина взагалі не має військового досвіду, обов'язково спочатку людина відправляється в навчальний центр, де вона проходить 5 тижнів навчання. Це 5 тижнів – це мінімум. Да, 5 тижнів – це мінімум. Якщо в неї там ще якась специфічна, ну, скажімо так, посада, чи той самий артилеріст, танкіст або ще ж, то ще людина додатково йде на навчання. Uh-huh. Тобто людина з нуля, ну, це нонсенс. Ну, я не знаю, у нас такі випадки, щоб зразу призвали і зразу кинули в бій. Такого, ну, взагалі немає. Максимум, що може бути, якщо людина крайні 10 років була, служила в війську, тоді вона направляється не у військовий навчальний центр, а відправляється в частину. Ну, до нас. Це ті, хто має досвід уже, да, військової служби, або там ще й бойовий досвід, да, наприклад. Да, то вони зразу відправляються до нас, військовий. Але знову ж таки, ці люди проходять злагоджень, у нас називається. Mm-hmm. Якщо ми, ну, скажімо так, не ведемо безпосередні бойові дії, то в нас йде злагодження. По-перше, з тих людей, хто в нас, ну, воював, да? З тих людей, хто нові, у нас, ну, скажімо, постійно йде навчання. Uh-huh. Тобто, якщо ми відкотилися, то тиждень це люди працюють. Так само, скажімо, у нас були, я, скажімо, ну, тиждень штурм окопів було у нас, тренувалися просто штурмувати. Чому? Одні люди були, одні люди прийшли. Що ми, ну, скажімо, стикувалися, розуміли один одного. Mm-hmm. Так, оце злагоджує. Але знову ж таки, це люди, які були, служили від 10 років, ці крайні. Mm-hmm. Новачок ні в якому разі не потрапляє зразу в військову частину. Зразу він йде в навчальний центр. Слідуючий вибір професії, вибір спеціальності. Якщо водій, відповідно, ну, взагалі, люба спеціальність, mm-hmm. да, в чому заключається моя робота? У нас є список вакантних посад на даний час. Людина приходить, вибирає ту посаду, яку вона, ну, вважає, скажімо, може потягнути, може там працювати. А прочитайте, що там, от я бачу, що у вас є список. Так. Список, що там є небойового такого? Ну, скажімо, у нас є офіцер групи цивільного військового співробітництва. Ну, це ж офіцер. Так, це офіцерське звання, від молодшого лейтенанта і вище. Але тут, відповідно, і вміння працювати офіс, водійські права і так далі. Оператор РЕП. Але, знову ж таки, оператор РЕП – це… Радіоелектронної боротьби. Так, але це погодження. Тобто людина не може просто прийти, скажімо, я хочу РЕП, погодження. Тобто і досвід, і стаж, і так далі. Дешифрувальник розвідувальних матеріалів – також погодження. Оператор проста РЕР – теж погодження. Тобто бойовий медик зводу – це з таких спеціальностей. Водій, командир відділення, оператор безпілотних літальних апаратів. Ну, тобто, в такому список... Ну, навіть... скажімо, водій, да? От, наприклад, да, людина відчуває необхідність, там, або зараз зрозумів, що ну, якийсь мотив з'явився, да, до цього не приходив, зараз з'явився, поновив дані. Скажіть, в чому різниця, що він може піти через мобілізацію і що він через рекрутинг, ну, що він, чим буде відрізнятися його шлях, mm-hmm. якщо його мобілізує ТЦК, або якщо він до цього ще підійде до вас і скаже, я готовий йти, там, наприклад, водієм до вас в бригаду? Справа в тому, що коли, скаже так, мобілізує ТЦК, ми не, ну, скажімо, не є протиріччя ТЦК. Ми, ну, структура створена саме для допомоги ТЦК. Да, навіть більше, не ТЦК, а цій людині, яка приходить в військо. Uh-huh. Навіть якщо у вас на руках є повістка, це однозначно потрібно прийти, прочитати, ну, скажімо, деякі бригади, де хто що пропонує. Так? І лише потім ви можете, скажімо, якщо ви вибрали того самого водія, так, зв'язуйтеся, ну, скажімо, з конкретним рекрутинговим центром. Говорите, я хочу бути в вашій бригаді водієм. Ми виписуємо відношення цій людині. Ага, ви його, типу, бронюєте, да, начебто, да, да, для себе.
І що потім? ТЦК потім... знає, що він має потрапити до вас. Ця людина зразу вже приходить в військкомат, в нього на руках відношення, що він має потрапити саме в цю бригаду. Більше того, ми ведемо цю людину від самого початку, коли вона зайшла до нас. І вже аж повністю до навчальний центр і так далі, і так далі. Тобто, і аж повністю, коли вже ця людина не стане на цю посаду. Тобто, у нас повністю, оцей цикл повністю вже пророблений. То він, от давайте ще раз, він не мобілізується, а він одразу підписує контракт уже з вашою бригадою? Це не контракт. Це не контракт. Це не контракт. Він може бути мобілізованим. Угу. Він може бути йти на контракті. Там також хотів поговорити за контракт і за мобілізацію. Угу. Він може бути мобілізований. Він може йти за контрактом. Так? Він вибирає, скажімо, нашу бригаду. Ми даємо їм відношення, і вони по цьому відношенню вже будуть знати, де вони будуть служити, що з ним буде, де, куди їх відправлять. Чому? Тому що, скажімо, навіть, ну я скажу із свого досвіду, коли я прийшов, мені, ну на той час, мені було все рівно, де служити, я хотів служити. Ну, була така дитяча мрія, артилерія. Потім я вже побачив, що ну, там сказали, трошки не витягуєш фізично, ну там треба було... Тобто, але людина, ну, вже ТЦК, військкомат вирішує, куди його відправити і що з ним робити. А це вже людина, яка взяла відношення, вона сама буде вирішувати свою долю. Справа в тому, що ну, ці центри – це дуже великий плюс саме для призову. Тобто, людина сама вибирає, ну, скажімо, де буде служити, ким буде служити. Там теж так само, якщо призовник, якщо, скажімо так, контрактник. На спочатку, ну, скажімо, я пам'ятаю, що хлопці, в мене були молоді хлопці, до 20-24 років, їх просто не брали по мобілізації, по віку. Вони підписували контракт. На контракт вони ж можуть так, піти. Так, да, щоб піти в службу. У нас можна підписати контракт, ну, призовники від 25 до 45 років. Якщо менше 25 років, то лише контракт. Але на даний час контракт дає багато переваг. Так, тобто навіть вигідніше практично, ну, ті люди, які, скажімо, у війську, в одній формі, вони не відрізняються, контракт чи не контракт. Але саме підписання контракту вже надає багато переваг. Навіть от, якщо перший контракт, то людина отримує виплати. Так, якщо там людина, знову ж таки, перший контракт 150 тисяч на придбання автомобіля, одноразова допомога. Якщо там навіть, здається, в законі не прописано, перший це контракт чи просто контракт, людина на придбання житла 3%, тобто під 3%, коли придбає кредит. Тобто вже, а практично вони будуть виконувати ту саму роботу. І буквально ось недавно вийшов закон про контракт, що термін дії контракту до закінчення бойового стану. Ну, тобто, якщо там оголосили, що війна закінчилася, то... То скажу, і що, і контракти у всіх закінчилися? Ні, ті, хто підписав саме цей контракт. А. Але, знову ж таки, можна... А, що можна не строковий там на 3 чи на 5, до кінця бойового? До кінця оцих дій. І він так само піде, скажімо, додому, як... Та людина, яка була призована. Мобілізована і демобілізується потім, так? Да. А в чому тоді, ну, це максимально схожий у них буде статус виходить, так? Да? Що мобілізовано, що такого контрактника, так, який так. До кінця. Зрозуміло. Ну, а взагалі, людина, яка підписала контракт, то просто військо розуміє, що ми на цю людину розраховуємо там 3 роки, там, чи 5, чи скільки. Там. Так, там в залежності від того, який контракт, якщо офіцери, то там до 5 років, особовий склад до 3 років контракт підписується. Знову ж таки, якщо людина підписала контракт, якщо вона підписала цей контракт на конкретну посаду, то вже частина не має права, ну, скажімо, перемістити. Але знову ж таки людський фактор. Так само, як ми беремо на роботу людину, так? Вона може справлятися своїми обов'язками, може не справлятися. Можна підписати контракт, скажімо, можна там, ну, скажімо, виконувати якісь дії, але ну, командування хоче якихось інших речей. Оце моє наступне питання. Так.
скажімо, там, водій. Да? Або ми ж розуміємо, що там навіть на бікбордах малюють, що нам потрібні в тому числі робітничі спеціальності, там, і військовослужбовця з бензопилою я бачив, на, ну, щось там ремонтувати і так далі. Там. Слюсарі, напевне, ж необхідні, там, якісь електрики, дуже, ще да, що. От дивіться, да. Наприклад, той же водій, він пішов і хоче бути водієм. Він вже або мобілізувався, або підписав контракт, це таке, це він вирішить потім. Але ще одна лякалка, крім того, що вас кинуть в бій без, в тому числі це ж російське ІПСО, що це так буде. Ще одна лякалка, що ви підпишете будь-який контракт, але потім опинитеся штурмовиком в окопі. От це якось гарантується чи ніяк не гарантується, скажімо? Знову ж таки, якщо людина виконує, ну якщо... якщо він справляється з тим, та, на що він підписався. Якщо ми, ну скажімо, оцей список посад, вони не просто так взяті. На даний час, значить, ми потребуємо цих людей. Якщо людина прийшла на цю посаду, якщо вона виконує свої обов'язки, виконує свою роботу якісно, ну і гарно, то ніхто її з цієї посади не то, що не зніме, взагалі його будуть тягнути, скажімо, ну далі, там, я не знаю, по штату вище, там, і ну, підтримувати, щоб людина зайняла саме цю посаду. Але ж, знову ж таки, відповідно, ну, людський фактор нікуди не дівається. Людина може прийти на цю посаду, і вона, ну, може не справлятися з цим об'ємом роботи, що вона виконує. І то, і навіть якщо такі речі, її можуть лише перемістити, ну, саме в підрозділі. Тобто, а в тому підрозділі, в якому вона перебуває? Так, так. Можуть на нижчу посаду, можуть... Ну, тобто, мається на увазі, що якщо це якийсь підрозділ технічного забезпечення, так, то саме так, всередині так, нього всередині буде відбуватися буде якась, да, зміна. Да. Ну, тобто, якщо його, скажімо так, поставили виконувати якісь завдання, він не справляється, ну, ми теж не можемо, ну, скажімо так, сидіти і якимось чином не вирішувати. Угу. Якщо є за цих список, я ще раз, якщо є список цих посад, значить вони потрібні нам. Тобто, і, причому потрібні саме кваліфіковані люди, угу, які зможуть виконувати ці завдання. Скажу з особистого досвіду, то в мене повар, ще починаючи в Житомирі, він як був поваром, і ось буквально недавно теж заходжу, а він справляється, да? Справляється, справляється, да. І так само водій, ну теж так, водій. Водій, да, він спочатку був також з самого початку, ще на Житомирі, як сів за кермо автомобіля, він так і катався. Ми бігаємо, ти це возиш, каже, кидай броні, каже, тобі легше буде. Та ні, кажу, я пішу. Ну, тобто він катається, кажу, а я бігаю. Він катається. Але ж у нас там було такий випадок, що одна мотолига виїхала, не змогла, друга. Коли чуємо, на, ну, евакуація, коли міняємося, коли чуємо, ну, явно не мотолига їде. Мотолига – це БМП, я перепрошую? Це бойова БТЛМ. Ага. Це, і він, чуємо, ну, явно щось таке, він дафом поїхав туди сам. Тобто його ніхто б не міг заставити цього зробити, бо це не його обов'язки, не його ці. Але там були його хлопці, з якими він служив, з яких він знає. І він оце машиною поїхав туди, щоб їх забрати. Це вже в зоні бойових дій? Так, це вже практично, да, де йшли обстріли. Тобто це, я ж ще раз кажу, його б ніхто не міг заставити. Він міг би просто сказати, ні, я не поїду. Але там були його хлопці, так що, я ж кажу, різні випадки бувають, різні... А яка ваша спеціальність була в бригаді? В бригаді, в якому підрозділі, якщо там немає я військових таємниць? Ні, я з самого початку був гранатометником, і практично весь цей бойовий досвід – це мене гранатометником. Mm. Тобто, мало того, ну, треба було стрільцем іти. Я так зразу, я ж теж не військовий, сказали, будеш гранатометником. Ну, будеш, та й будеш. А оказується, що крім автомата, ще треба гранатомет, і ще до нього ще, оказується, заряди йдуть. І ще... Скільки гранат додаткових на собі? Там іде 3 постріла, ну, я ж теж із старої закал, як підкручував до цих 3, ну, 3 постріла в мене йде, це ті, що мої. Ну, базових, так? Базових, так. Да. А я ще 2 підкручував, щоб більше було пострілів, я ще 2 докручував собі ізолентою, щоб було... Ізолентою, я тільки хотів сказати слово ізолента. Ну, да, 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 да. Ну, я теж так само підкручував і ще ці... Щоб було більше. Щоб було більше, тому що я розумію, що БК – це БК. Тобто там можна все, що вода, БК, все. Це важливо. Це важливо, так. Скажіть, будь ласка,
От тепер ви рекрутер своєї бригади. Ви приїхали на батьківщину, з кимось бачились, когось ви вже, ну, скажімо так, хтось за той час, поки ви тут працюєте, погодився, когось ви, як це, загітували, завербували, рекрутували. Особливо, ну, наприклад, з ваших знайомих, можливо. Дивіться, я коли приїхав, ну, по-перше, це нова така, скажімо, ну, програма, так, і ще потрібен певний час. Щоб люди, по-перше, дуже багато страху. Я був в шокі, коли я йду по вулиці, і на зустріч іде чоловік, він переходить дорогу. Тобто він думає, що військовий, ТЦК вже... Ну, тобто це для мене був шок, якщо чесно. Ну, в такому плані. Але, знову ж таки, це тільки все починається. Ми також, наша бригада, лише, ну, скажімо так, недавно цим зайнялась. У нас є центр рекрутингу в місті Дніпро. Угу. Наша бригада, ну, там, база у вас в Дніпрі. База в Дніпрі, відповідно, рекрутинговий центр там в Дніпрі. Так? Тобто вся інформація, а ми, я так розумію, взагалі як пілотний проєкт, тобто відправили кожну людину по області, щоб шукати рекрутинг. Підходять люди, питають. Я підходжу, розповідаю. Скажімо, в військкоматі, коли люди стоять в черги, я просто пробігся, пороздавав. Зразу вони теж, ну, скажімо так, песимістично відносились, але потім я розповів, що нічого не треба, я просто доношу інформацію. Ви вже хочете, що буде з цією інформацією, це вже ваше. Тобто я просто доношу інформацію. Я не забираю зразу 25-го і зразу не відправляю. Угу. Ну, скажімо, ну, звісно, людина має сама це вирішити. Людина сама це все вирішить. Це про що ми з вами казали. Да. Вона або каже, о, можна влаштуватися зараз, станом на сьогодні, водієм в 25-ту бригаду, або піти мобілізуватися і там не вже далі не зрозуміло. А далі, да, я ще раз хочу наголосити, що на даний час без відношення, без цього, ну, якщо вас вже призвали у військо, то це, ну, 100% потрібно це проробити. Угу. Пройти на ті сати, не, ну, добре, я буду за свою 25-ту. Але є багато серйозних бригад, ну, скажімо, які також виконують, ми робимо все одну справу. Так, це не наші конкуренти, це ми робимо одну справу з іншими бригадами. Тобто, прочитайте рекламу, зайдіть на ці сайти, які є спеціальності, які що вас задовольняє. Буквально вчора прийшла людина з юридичною освітою. Я своїм юрист. Я своїм перезвонив, вони кажуть, на даний час нам юрист не треба, і тут зразу раз, хлопці, да-да-да, йди до нас, нас тут якраз три людини не вистачає. Ну, мол... В іншу бригаду, так? Так, так, так. Да. Тобто, у нас на даний час немає, скажімо, посади юриста. Відповідно, ну, скажімо так, ми не потребуємо цю людину. Mm. І тут же зразу зрозуміло, да, людина трошки, той самий навіть юрист чи не юрист, але пройти навчання, як, потрібно. Тоді давайте зараз прямо перевіримо, як це, вас як рекрутера. От, ну, припустімо, я років на 20 молодший, трошечки здоровіший, там, в формі. Чому я маю вибрати 25-ту бригаду, окремо повітряно-десантну, а не якусь іншу? Не, наприклад, там розкручену третю штурмову, там, або Азов, або Хартія. Ну, зараз же, дійсно, ви кажете, вибирай, що хочеш. Так. Хтось себе краще рекламує, хтось зовсім не рекламує. От чому я в 25-ту маю піти? Знову ж таки, я не хочу, скажімо так, говорити за інші бригади. Так? Але ось ви, як людина, яка, ну, скажімо, призвалася, по-перше, як на мене, потрібно передивитися всі бригади, хто що пропонує. Які посади, які умови контракту, якщо це контракт. Якщо це призив, то також подивитися, хто що пропонує. Так, слідуюче. Ну, скажімо, тепер за 25-ту. 25-та бригада має дуже велику історію. Історію бойову. Справа в тому, що... Ну, скажу так, також таку думку, саме особиста думка, що краще йти зразу в бойову бригаду. Чому? Тому що ці ще новостворені бригади, так, люди ще, ну, скажімо так, не були в боях, не знають, як це все проходить. Так, і саме краще це йти вже в бойові бригади. Тобто людина вже буде мати побратими зліва-справа, будуть мати досвід.
вони зможуть підказати, зможуть там допомогти. Так само, ну, там на битовому рівні, на бою. Тобто ці всі підказки, це вони вже з крові і вже, ну, скажімо, цей досвід. А поповнення от новими людьми, воно відбувається на рівні взводу, роти, як, ну, прям... Якщо треба поповнювати, щоб чи прямо в кожне відділення по одному новобранцю дають, щоб як це відбувається? От ви кажете, що зліва справа будуть досвідчені так. бійці, які вже мають бойовий досвід. Коли до нас, ну скажімо, під приходить, ну скажімо, навіть в БАТ, да, я дивився, як у нас проходить поповнення. Ну, якщо одиночні, ну скажімо так, поповнення, так, то його обов'язково дається хтось старший, ну, в основному сержант. Угу. Він должен довести людині, що робить, як, куди. Знову ж ця людина потрапляє в те середовище людей, які вже були там. І бо в мене дуже часто так лежимо, хлопці, що там буде, як там все. Та кажу, не бійся, зразу розказував, кажу, три дні побудеш, ти теж будеш вже розказувати. Ну, от да. Ще раз до свого питання. Це на рівні відділення, ні. на рівні взводу прямо якщо буде? Чи нас, прямо та, поряд та, з тобою буде бравий бойовий сержант? Який якщо в нас приходить поповнення трошки більше, то йде, знову ж таки, злагодження. Ні в якому разі, якщо, скажімо, на рівні відділення, так, поповнення, угу. чи роти, їх зразу не кидають у бій. Тобто вони проходять злагодження. З тих людей, які наші, ну, наші інструктора. Причому у нас, ну, те, що на навчальному центрі свої інструктора, а ті хлопці, які можуть, вони зразу показують те, що, ну, хоча б елементарно, бо в мене прийшли також, це буквально недавно прийшли нові люди, каже, вони нас ганяють. Він потрібно, каже, ганяють, каже, я до нього приходжу, до інструктора, каже, для чого ти нас ганяєш? Він каже, я хочу побачити, на кого я можу розраховувати. Тож, що навіть там, коли ти вже попадаєш в бригаду, і там також іде відбір. Якщо тебе не можуть, ну, якщо ти не витягуєш цього всього, то відповідно, ну, тебе не силою не кинуть на нуль там, чи не будуть давати ті задачі, які ти не зможеш виконати. Угу. Тобто вже навіть на тому уровні йде відсіювання. Якщо людина там не справляється, буває так, він каже, я даю спеціально, ну, скажімо, фізо більше, і потім я бачу, що я можу з вас, ну, скажімо, далі робити. Це, ну, нас там, хлопці. Так само я так їздив трошки по районах, скажу так, зустрів двох людей, я їх абсолютно не знаю. Але вони почули, що я з 25-ї бригади. Ну, таке відчуття, що зустрів старого доброго товариша. Ми постояли, поговорили, і така ностальгія в людей. Ну, я бачив, один чоловік там каже, в мене два сина, каже, зараз проходять навчання, один такий, другий такий, каже, як їх там до вас бригаду. Бо ж теж, якщо вже людина має відношення, вже, скажімо, перебити там, скажімо, інше відношення. Складніше. Так, да, там трошки інший процес. Я йому розповів, як цей процес проходить, а він каже, добре, ми подумаємо. Другий також, каже, аби мені ще років 5-10 скинуть, я б ще раз пішов, каже. Тільки, каже, ну, два... я ж кажу, я перший раз в житті зустрів, ну, бачив цих двох людей. Але ми так проговорили, ну, як наче все життя знали один одного. Оце також, оце історія, оце все, ну, оці бригади. Важливе питання, яке є для дуже багатьох людей, ну, чи не вирішальним. І я так розумію, що в тому числі і наше там Міністерство оборони, і уряд наш з точки зору матеріальної в тому числі заохочує людей. І я таки, ну, от я як людина цивільна зараз не розумію, скільки там військовослужбовці отримують. Тому от ви мені розкажіть, як би я без бойового досвіду, от просто я от як такий з нуль, та пішов, і скільки я, коли і скільки я почну самий мінімум отримувати, за що, і який взагалі можливий максимум. Я маю на увазі для рядового, там, для стрільця, солдата і так далі. Якщо солдат, спочатку лише коли зараховується в частину, солдат в нас отримує 22 500. Простий рядовий солдат, який ще нічого не вміє. Нічого не вміє, нічого не, тобто 22 500. Зразу хочу сказати, що так як ми 10-штурмова бригада, в нас ставки трошки більші, ніж в
ну, скажімо так, в бригади, в інших бригадах. Mm-hmm. Так, тобто, вже спочатку, якщо так, в іншій бригаді людина отримає 20, нас отримає 22 500. Mm-hmm. Відповідно, звання, стаж, це все враховується. Тобто, там іде своя градація. Слідуюче, якщо людина бере безпосередню участь в бойових діях, тобто, оця сотка, вона залишається. 100 тисяч на місяць, якщо підрозділ, в якому там я служу, знаходиться цей місяць буквально на нулі, правильно? Так. Але там навіть є трошки, скажімо, смуга, ну, тобто, не, навіть не безпосередньо бере участь в цих бойових діях, а там, ну, скажімо так, якщо на другій лінії. А, навіть і на другій лінії. Навіть так, да. Тобто це 100 тисяч, ну, відповідно, якщо ти 10 днів просидів, то своя градація. Тобто це вже 122 500 в місяць. Прийняли новий закон, ще, якщо чесно, дуже там є нюанси, і ще виплати за ці 70 тисяч, ще, ну, скажімо так, не було, тому що він недавно підписаний, ще чи вступив в дію недавно, ну, тобто ще не було. Але сенс в чому? Там, якщо людина була на, накопичується 30 днів, так, ви на нулі, то вона ще отримує 70 тисяч. Це незалежно від цих 100 тисяч, які вона перед цим отримує. Зверху. Ще зверху. То це виходить майже 200 тисяч, якщо. Да, так, виходить 190. Крім заробітна плата, це само собою, вона як да. Да, обов'язково. Заробітна плата нікуди не дівається, це 22 500, ви отримаєте це 100%. Угу. 100 тисяч, якщо я... Якщо берете безпосередню участь в бойових діях, якщо ви накопичили, там, здається, 30 днів... Безвилазно, да, прям? Там, здається, ні, не безвилазно, тобто, якщо накопичиться ці 30 днів, то ще 70 тисяч. Але, ще раз, не буду на цьому сильно наголошувати за ці 70 тисяч. Чому? Тому що лише недавно прийняли, і ще не зрозуміло, як він працює, ці 70 тисяч. Ну, наше завдання з вами не в оману глядачів вести, а навпаки, розказати цю правду. Таким, ну, чесно кажучи, от я знаю людей, для яких це є вирішальним, в тому числі, бо такі гроші зараз, ну, дуже складно заробити, по-перше, тому що ситуація економічна складна, а от у війську є. І, звичайно, що це ризик для життя, в тому числі для людей, є великим там чинником. Так, так. Але коли вони розуміють, що є якісь, в тому числі, цивільні спеціальності, і що можна там десь в тил просто самі, забезпечувати. Так, да, і ці самі 22 тисячі на даний час отримувати також. Ну, так, да, робити свою, свою роботу, але в той же час бути корисним для війська і для держави. Так, добре. Скажіть, ви особисто, от зараз, от ваша робота рекрутера, вона не назавжди. Ви будете повертатися все одно до війська. Так. І ви знову будете гранатометником, знову в штурмовій якійсь роті. Ну, так, да, можна, ну, то буде видно, тому що це армія тут. В принципі, так. Ви отуди повернетеся. А за педагогічною своєю роботою не сумуєте? Учнів бачили своїх? Так, я коли прийшов, ну, справа в тому, що коли прийшов в відпустку, буквально це було півроку, десь, може, 7 місяців. А, минуле літо. Минуле літо. Літом 23-го року. Так, вже рік. То діти мої, ну, я заходив в школу, теж мій клас, там, де був класний керівник, також зустрічали, ми посиділи трошки в класі в нашому, так, порозмовляв з дітьми. І 11 клас, вони на даний час вже випустилися, 11-3, я їх вів з 5 класу, це я викладав них математику, ну, відповідно, крайні 2 роки вони вже без мене були, але вони також прийшли до мене додому, теж посиділи трошки, порозмовляли. Так що... Ну, а ви відчули, що для когось там з хлопців, наприклад, ви стали прикладом, і хтось захоче, ну, повторити ваш шлях, або когось ви спонукаєте таким чином до військової служби? Є таке? Так.
Яку історію, от коли ви бачитесь з ними або бачилися, яку історію з своєї служби ви розповідаєте? Бо ну, розповідати загалом це ж зрозуміло, але коли ми сам на сам, або особливо коли треба виховний момент якийсь, ну, да, там, да, з дітьми або з учнями своїми, ви ж розповідаєте те, що стосується особисто вас. От який найяскравіший епізод з вашої служби? То справа в тому, що таких багато було, таких, скажімо, епізодів, багато, не знаю, цензура не пропустить. Ну, тобто це армія, такі, навіть не знаю, такі, щоб щоб дітям розповідати. Ну, багато я їм розповідав своїх історій, намагався трішки. Ну, скажімо, було у нас такі, ой, по-перше, отак, побратими, були у нас такі, що йшов бій, і ми відкачувалися, там мінне поле, треба було бігти через те поле, і воно ще й обстрілювалося зверху. І це вночі треба було бігти, і там, ну, реально треба було просто бігти. Там побратим один скинув бронежилет, скинув каску, тому що він вже не витягував. А один все ж добігли до посадки, а в нього ще два трофейні автомати. Для чого тобі, кажу, ці автомати? А він каже, я купив там планку собі на автомат. Так, а не поняв, каже, в інтернеті, каже, як їх прикрутити, ту планку. А тут дивлюсь, каже, на такі самі ці автомати, каже, і така сама планка. І це він мало того, що свій автомат тащив, він ще два трофейні автомати, щоб подивитися, як цю планку прикрутити. Угу. Тобто тут життя і смерть, а він ще все рівно думає на перспективу. Було такі, теж прийшли, нас, ну, я в Тернах сидів, тобто в село, а потім ми зі Стернів вже виїжджаємо на позицію. Ми заїжджаємо туди раніше і сидимо, чекаємо відправки. І теж молоді, ну, як я маю на увазі, що новоприбулі. Сидимо в хата, зима, холодно, голодно. І він витягує із сумки курку запечену. Вона там в льоді, там все. Для чого? Кажу, напередок курку. Він каже, та я купив, і тут зразу сказали їхати, каже. Каже, куди їй? Каже, давай ще це викидати. Каже, та я вкинув, каже. І це ми поки сиділи у цьому підвалі. Ну, вона, звісно, смачна. Що воно зимою, що воно там оцей льод хрустить на ті. Ну, я не знаю, я смачніше, що нічого не їв. Це. Бо було теж так само. Ми вийшли, ну, з окруження вийшли, і так теж марш-бросок хороший зробили. І прибігли вже в наші бліндажі, заскочили. Теж покидали. І один каже, а в мене, каже, ще тушонка є. Кажу, в смислі тушунка? Ми оце 4 кілометри бігли під пулями, і це, і він не викинув з рюкзака, теж домашня тушунка. І це ми... Справжні українці. Справжні, да. Він каже, як її викинув? Це ж, каже, жінка робила. І ми оце з положечки, це дуже смачно. Це, я не знаю, це дуже такі речі, які запам'ятовуються, ну, скажімо. Були такі, ну, скажімо, більш страшні речі. Колись ми сиділи на позиції, і противник, що вони зробили? Вони взяли мотолигу, напхали туди тротилу і спустили з горки. І вона підірвалася, і вони на своїх пабліках, ми потім дивилися, знайшли це відео спочатку у них, на своїх пабліках вони розповідали, що ми там знищили 60 військових українців, знищили. А у нас там на позиції було 15 чоловік. Тобто, ну, я якраз... ну, для картинки створили таку... Да. Але взрив був дуже міцний, ще й цікаво, нас спустилося, ми думали, ну, я тоді не стояв на позиції, якраз змінився, і потім через 3 дня вже бачив наслідки. А хлопці ще повискакували, ще штурбували цю мотолигу. Відкрили люк, ще туди хотіли гранату кинути, і вони штурмують, а потім відходять і знімають відео ЗСУ, там цей. Потім вона взірвалася, ну там, крім неї, там взагалі як вистригають волосся, це таке була просто лиса дорожка, ну, там таке воно було. Близько стикалися з ворогом? Да. Як найближче? Ну, кричали, теж посадка, ми стояли вдвох, вони кричать, а йдуть же ж, а вони чують же по цей. Сказали, поки не стріляємо, БК. І вони зайшли в посадку, почався бій, а потім, я вже потім читав теж, ну, починає кричати, що як поранений. Я на кулеметі стою, а він кричить, як поранений.
аби ж перестали стріляти. А вони в цей час, оказується, заходять по бокам. Ну, ага. І все. Ну, ми тут виставили хлопців по бокам, по дорозі, щоб вони це... Але вони заходили, здавайтесь, у нас ціла рота. Ми їм кричимо, у нас теж тут багато, не здамовись. Ну, таке, от, що перекрикувалися з ними. Таке спілкування, так? Ну, таке собі спілкування. Mm. Тут, ну, це досить близький контакт. Ну, так. Да. А другий раз то такі, ми оці, що зразу йшли, ми відбилися, а потім пішли трофеї забирати, теж ж хлопці молоді, гарячі. То там були, ну, на нас піци йшли, видно цього чи за 200, чи за 300, вони скинули бронік, і там знайшли його документ. Mm-hmm. Він чи з 8-го, чи з 9-го року, як у нас учасник бойових дій, і він теж, ну він росіянин, російська прописка, і він ще й снайпер. Тобто, якщо б вони, ну просто, якби він зайшов і наче нас там, ну я не знаю, бо вони йшли із ночниками, там, ну такі серйозні йшли, тобто ці люди. А то теж, як з окруження виходили, ми сиділи, а на нас чули, що не по-нашому говорять. Mm-hmm. Оце тільки здавайтесь, і все. І там собі вони там щось якийсь шоу. Бурятські? Ні, там таке незрозуміло, типу, як Аллах Акбар, таке щось. Що... А що найстрашніше на війні? Саме страшне, як вам здалося? Це своїх побратимів втрачати. Коли, ну, скажімо так, довго сиділи ми і Житомир, і Англія, вже, ну, є така, що не прив'язуватися до людей. То ми, ну, скажімо так, і сім'ю я знав, ну, я вчитель, психолог там трошки, і про сім'ю хлопці розповідали, про дітей. Ну, є, скажімо, людина, яка дуже любить своїх дітей, да? І він розповідає, що в мене ось такий син, а син те зробив, а донька те. І коли втрачаєш цю людину, то дуже тяжко, ну, і дуже тяжко потім, коли дзвонять родичі, близькі, я, чесно, не знаю, що їм казати. Тобто вони дзвонять, ну, я питаюся розказати, які історії, які знам, ну, з ним, що було там цікавого, що там я його, їм стараюся саме з цієї сторони про людину розповісти, тому що, я ж кажу, я часто так дуже тяжко це з родичами спілкуватися. Ну, я розумію, що людині, по-перше, потрібно виговоритися. По-друге, теж дізнатися, як, ну, як загинула, як, які обставини. Ну, для мене це дуже тяжко. Я просто ж кажу, що це саме таке, що втрачати. У мене традиція, коли я приїжджаю в Кропивницький, я завжди ходжу в церкву і за упокой всіх своїх побратимів. Я завжди це в мене, ну, таке. І на площі також хожу. У мене там побратим також теж загинув. З Кропивницьким ми разом служили, проходили там багато теж так. Прийміть співчуття, тримайтесь. Давайте повернемося все ж таки до основної цілі нашої розмови. Ми хочемо донести людям, що є така 25-та окрема повітряно-десантна бригада. І є у нас у Кропивницькому зараз працює рекрутер Петро Валерійович Ткаченко. Зараз ми на екрані пишемо його телефон. Ми показуємо QR-код, за яким можна перейти на сайт бригади. Або просто пошукайте її у Фейсбуці. Там все доволі... як це, простою нормальною мовою написано, там все зрозуміло. Якщо у вас є, з'являться окремі, дуже конкретні питання, то от є Петро Валерійович, який все вам порозповідає. І я прошу вас, бо ви мені перед початком сказали, що у вас буде дводенний інтенсив. Так, от ви можете прямо в цю камеру звернутися до людей. І скажіть, що можна... Ну, у нас 27-28 липня на, ну, в місті Дніпрі, саме на базі нашого рекрутингового центру, буде проходити дводенний інтенсив. Тобто, що це за інтенсив? Людина, яка, ну, скажімо так, не знає, що таке військо, раніше не стикалася взагалі із військовими речами,
тобто може пройти цей інтенсив. Цей інтенсив, зразу наголошую, ні до чого не зобов'язує. Ви можете просто подивитися, випробувати себе, свої сили, наскільки ви можете, ну, скажімо так, наскільки вас ви можете. Так, цей інтенсив включає тактичну та вогневу підготовку, основи управління безпілотниками, необхідну кожному тактичну медицину. Ви можете на сайті залишити свої контакти, зареєструватися. Справа в тому, що ну, кількість обмежена, тобто можете на сайті нашої... Ну, що там не тисячу чоловік. Так, так, так. Да. Тобто, ну, розраховує на певну кількість, відповідно, що це пройшло якісніше, оце всі речі. Можна зареєструватися на нашому сайті 25-ї бригади і потім вже дивитися, спробувати свої сили. Кажу часто, дуже гарна така ініціатива, тому що, ну, скажімо, я до цього не стикався, ну, і все вийшло, що в мене все, ну, все на своїй практиці вийшло, ці всі навчання, ці всі речі. А тут можна спробувати ті самі два дні, спробувати, як буде в навчальному центрі, як там буде, ну, ті самі фізичні навантаження, ті самі теорії, тобто в такому плані. Ще раз наголошую, це ні до чого не зобов'язується, просто ви пробуєте. Просто будь-яка людина, там не так. треба військово-облікові документи не показувати, треба, я просто хочу спробувати, так, правильно? Так, це добровільна так, штука, прийшов, так, спробував, не сподобалось, я хочу в артилерію, спробував в артилерію собі, так? Так. Тому раджу, хто ще не вирішив, скористатися. До речі, у нас також є і артилерія, і танковий батальйон, так що... Це не лише штурмовики, які штурмують посадки, тобто і артилерія, і безпілотники, і всі ці речі в нас є. Ну, будь-хто зможе знайти для себе по душі, по своїх силах, по своєму фізичному стану. Стану, так. Навіть просто проконсультуватися. Перепитати, ну, скажімо, як з'явку, думаю, так і так. Що мені? Навіть просто проконсультуватися, ну, скажімо так, будь-яка інформація зайвої не буває. Тобто навіть просто проконсультуватися, подивитися, які є професії, які є, попробувати свої сили, потім вже вирішувати далі. Ну, просто спробувати там переночувати хоча б в палатках або в казармах, де там... Так, да, значить переночувати, да, я... Може, хтось хропить так, що його не візьмуть, знаєте? Так, ні-ні-ні, дядько, ти ні. Ну, ладно, це такі хіганьки-хахоньки. Та ні, воно справді, це, у мене я теж так, як хропівника, та дід, ну, скільки ж можна. Але ж там теж на нулі, то вони зразу хлопців будили, перевертався, а потім заснули вони коло мене так само, як і я. Який у вас позивний? Математик. Математик? Так, спочатку був дід, а потім... Ну, математик, математик. Да, математик. Всі знають, як математик. Петро Валерійович, як будете святкувати перемогу, яка обов'язково настане? Я дуже багато думав над цими речами. Знову ж таки, по-перше, я помінув своїх хлопців і розвоюся їхнім родичам, привітаю їх з цією перемогою. По-друге, я привітаю всіх своїх побратимів, які є, яких багато, ми постійно підтримуємо зв'язок, постійно підтримуємо один одного, якщо потрібна якась допомога, і самі скидаємось, ну і такі шукаємо речі, десь щось підказуємо. Хлопці, скажімо, мені дзвонять, вони вже, скажімо, хтось списався по пораненню, хтось перевівся в військкомати, вони ще дзвонять, питають, як там, тобто, призвонити обов'язково своїх побратимів, всіх привітати з цією перемогою. Ну, а далі вже по обставинах. Ну, а будете залишатися у війську чи повернетеся в школу математику? Як перемога настане? Дуже складне питання. Дуже складне питання. Ну, за ці два роки вже наскільки це все життя змінилося, ну, пріоритети змінилися, ну, скажімо, бачення життя. Тобто... Ви вже геть військовий. Не скажу, щоб я геть військовий, але вже в деякому сенсі вже
знаходжу певні сенси в військовій службі. Тобто є щось. Якщо я раніше, я як цивільний взагалі не сприймав, ну, скажімо, службу, я не розумів ці навантаження, ці, скажімо, команди, цю градацію. Ти вільна людина, все, ну, все в твоїх руках. Тут я бачу, що ця система, вона працює. Скажу більше, в мене хлопці, самі перші, які приходили, були молоді, гарячі, і вони хотіли, вони змінювали, і вони хотіли змінювати. Тобто дуже багато речей, і прислуховувалось командування. Да, ну, скажу так, намагалися там якось, ну, як прийшло дитина 24 чи 22 роки, і він там хоче те й те зробити. Там, ну, це ж не по уставу. Але потім, коли бачили, що це дійсно приносить користь, тобто, то прислухалися. Ну, бачите, ви ж тим більше, що ви проходили навчання в Британії. Ми зараз, як це кажуть, дуже швидко починаємо перетворюватися на армію натівського зразка. То я думаю, що чим скоріш в нашій армії не залишиться оцих радянських рудиментів, там, або ставлення, або ще чогось, або якихось правил, то тим буде краще. Я вам дуже дякую за цю розмову. Мені здалося, що ми досить предметно поговорили. Ще раз даємо телефон, ще раз даємо QR-код. Будь ласка, у нас на території Кропивницького, але ви ж теж виїжджаєте і в райони, правильно? Так. Знаходиться рекрутер 25-ї окремої повітряно-десантної бригади, бойової, яка запрошує до себе людей, які хочуть знадобитися своїй країні і наблизити перемогу, яка обов'язково буде. Дякую, Петро Ткаченко, а це був Муро Ванилів.